Перша дорожня пригода з безпілотним автомобілем Google у США. У Каліфорнії під час пробного заїзду авто врізалося в маршрутний автобус. Ніхто не постраждав. Причина аварії – помилка бортового комп'ютера. Програма вирішила, що автобус пропустить машину. Компанія Google визнала відповідальність за інцидент і пообіцяла запобігти таким помилкам, змінити програмне забезпечення в авто.